Папа Римський знову викликав захоплення вірян. Він дозволив дівчинці з особливими потребами безперешкодно пересуватися сценою під час великої аудієнції у Ватикані. Дитина вислузнула від своєї матері і пробралася на мармурову сцену. Там почала стрибати, повзати і час від часу голосно аплодувати. Франциск подав сигнал охороні, щоб дівчинку не чіпали. Згодом вона повернулася до своєї матері, яка намагалася утримати дочку на місці. Але та знову вислузнула та повернулася на сцену, зірвавши оплески присутніх. Поверіна, братія. Ми всі бачили цю красиву дівчинку. Вона прекрасна. Ця бідна дитина, жертва хвороби і не знає, що робить. Але я хочу запитати, і кожен має щиросердно відповісти на запитання. Чи молився я за неї, коли побачив? Чи я благав Господа, щоб він зцілив і захистив її? Чи молився я за її батьків і родину? Коли ми бачимо людину, яка страждає, ми повинні молитися. Ця ситуація має допомогти нам завжди ставити собі це запитання.